каналі «Лтава», випуск полтавських телевізійних новин. Вітаю вас, коротко про головне. На Полтавщині оголосили найвищий клас пожежної небезпеки. За добу в області трапилася 21 пожежа. Зараз горять лісові масиви поблизу Кременчука та біля села Микільське в Полтавському районі. Полтавській області 80. 22 вересня 1937 року утворили адміністративно-територіальну одиницю нашого краю. Дороги чи медичне обладнання? Суперечка щодо державних коштів. Чергова сесія Полтавської районної ради розпочалася з мітингу. Полтавський обласний військовий комісаріат відсвяткував 80-ту річницю з дня створення. Урочистості в обласному музично-драматичному театрі імені Гоголя. Ліси в диму. Одразу дві масштабні пожежі в області. Горять лісові масиви поблизу села Придніпровське Кременчуцького лісництва та біля села Микільське у Полтавському районі. У Кременчуцькому районі горить лісова підстилка на площі близько 5 гектарів. Зараз там працюють 11 відділень Державної служби з надзвичайних ситуацій з Кременчука, Горішніх Плавнів, Кременчуцького, Кобиляцького, Козачинського районів. Пожежі присвоєно найвищий, 5-й клас небезпеки. Ситуацію ускладнює суха та вітряна погода. Неподалік розташовано дачне містечко. Полтавській області 80. 22 вересня 1937 року утворили адміністративно-територіальну одиницю нашого краю. Перед цим територія належала до Харківщини. Проте чим жила Полтавщина останні 80 років, далі у сюжеті. Близько 40 світлин та документи в обласному архіві спробували зобразити історію Полтавської області на кількох стендах. Виокремили найбільш знакові події. До цих днів збереглася шпальта газети, де опублікували звістку про створення області. Перед цим, з 1932 року, в Україні було 5 областей, але такий поділ не виправдав себе. Управляти такою територією було досить складно, при тому, що ви ж розумієте, що і зв'язки, і комунікації були слабкі, і місцеві були органи віддалені, як кажуть, від фінансових центрів адміністративних. На момент утворення Полтавська область мала 45 районів. Жило тут у 30-х роках близько 2,5 мільйонів людей. Валентина Гудим каже, область була хутірською. Майже зникли б ці поселення внаслідок колективізації. У 54-му році з'явилася Черкаська область, до якої відійшла частина земель тодішньої Полтавщини. Було широко в Радянському Союзі відзначена 300-річчя Переяславської ради і так званого воз'єднання України з Росією. Від Полтавської області відійшли Золотоніський, Ірклівський, Переяславський, Чернобаївський райони. З тих пір значних змін кордонів адміністративно-територіальної одиниці не було. Але за часів Другої світової окупанти спалили біля 500 сіл, а в 60-му в області з'явилося нове селище – Комсомольська, нині місто Горішні Плавні. За 80 років Полтавщина мала кілька трагічних етапів в історії. Довелося переживати і окупацію, і голод 46-47 років, і те, що багатьох людей наших мобілізовували на відбудову шахт, цілісних земель, новобудов різних. Це теж вичерпувало наші трудові ресурси. Із полтавських політиків Тарас Пустовіт відзначає вклад у розвиток області Федора Моргуна, першого секретаря обкому Компартії України. Зробив дуже багато для того, щоб врятувати малоперспективні села, щоб заасфальтувати дороги, щоб якось допомогти в медичному обслуговуванні сільському населенні. І по цим показникам, по соціальному забезпеченню сільських населених пунктів Полтавщина в 80-ті роки була на передових позиціях. Серед найбільш ключових подій часів незалежності держави на виставці в обласному архіві, зокрема, виокремили помаранчеву революцію та революцію гідності, завоювання футболістами Ворскли Кубка України, відкриття пам'ятника Іванові Мазепі. Нагадаємо, нині на Полтавщині 25 районів, 6 міст обласного значення та 20 об'єднаних територіальних громад. Ірина Соляник, Микола Янко, Полтавські телевізійні новини. У Полтаві інваліди перевіряли, чи паркуються водії на місцях, призначених для паркування людей з обмеженими можливостями. Цього дня інспектували кермувальників на вулиці 1100-річчя поблизу обласної прокуратури. Для недобросовісних водіїв проводили роз'яснювальну роботу. Вулиці Полтави не облаштовані для інвалідів, адже не вистачає пандусів та знаків для водіїв.
Так вважає представник Національної асамблеї людей з інвалідністю України Ірина Твердохліб. Нагадаємо, закон про паркувальні місця для людей з інвалідністю вступить в силу 22 жовтня цього року. Саме з 22 жовтня починаються великі штрафи за те, що людина на автомобілі паркуватися буде на наших місцях для людей з інвалідністю. Штрафи будуть від 1020 до 1600 гривнів. Як ми бачимо, взагалі оця сторона по 1000-річчі взагалі не оборудована ніякими знаками. Є розмітка, але вона дискримінаційна досить ця розмітка, тому що ця розмітка має тільки 2 метри для кожного з автомобілів. І навіть біля закладу прокуратури, що ми бачимо, цієї розмітки немає. Дороги чи медичне обладнання? Суперечка щодо державних коштів. Чергова сесія Полтавської районної ради розпочалася з мітингу. Подробиці у сюжеті. Біля Полтавської райради люди з плакатами. Вимагають нову дорогу в Макухівці. Дорог нема, свалка замучила. Воду, слава Богу, ніяк не зробимо, бо не добувається, гроші не виділяються. Вони є, так їх не дають. Кошти, які виділені для цільового, для доріг і для водогону, були використані по назначенню. Писала листи з 2003 року і просили ці дороги для Андрушків і для Макухівки. Ви можете не розуміти, Макухівка, у нас зробили частково кілометр дороги, а далі дороги нема. Дороги в селах Макухівка, Андрушки та Грабинівка Полтавського району мали робити за рахунок держави. Мова йде майже про 3,5 мільйони. Субвенцію виділили на розвиток громади округу. Однак, за словами нардепа Юрія Бублика, гроші хочуть використати на інші цілі. А гроші це цільові, їх не можна змінити на інші напрямки. Вони цільові. Або їх використаємо так, або вони вернуться в Київ і вони пропадуть. От ті гроші, які мали прийти вже давно освоюватися, проводити тендери, залучати підрядників, починати виконувати, бо зима скоро на календарі, скоро 31 грудня. І якщо ми до кінця року ці гроші не використаємо, вони тупо повернуться в державний бюджет, район їх втратить. У райраді гроші вирішили перенаправити. Декані та звернутися до Кабінету міністрів України щодо внесення змін до розпорядження номер 463. Районна і обласна рада затверджують районні і обласні бюджети. Крапка. Затверджують. Тобто ваше повноваження – або затвердити ці об'єкти, або не затвердити. Перерозподілити такого повноваження немає. У мене все. Голова районної ради виніс на обговорення депутатам, депутатів накрутив, пояснив, що ці кошти можна перерозподілити. Куди витратити гроші, мали вирішити депутати на черговій сесії. За перерозподіл коштів проголосували лише 14 депутатів. Більшість обранців прийняли рішення на користь Ковалівської громади. Юлія Кравець, Олексій Гнипа, Полтавські телевізійні новини. 7 тисяч гривень в кишені та 3 сумки з речами. Ось все, що було у Дмитра Філіпенка, коли він разом із родиною залишив обстріляний Донецьк. Нині сім'ї надали безкоштовне житло. Однак до цього часу труднощів було багато, каже чоловік. Докладніше у сюжеті. Січень 2015 року став переломним для родини Дмитра Філіпенка. Два рідних сина не захотіли лишати Донецьк. Але через страх за хворого хлопчика, якого усиновили, чоловік прийняв рішення виїхати з міста. Ми поїхали в Полтаву, тому що ближче, во-первых, особих фінансів не було. Нам крупно повезло. Ми жили в южній частині Донецька, Будьоновський район, більш спокійний район. Ну, у 2014 році і к нам прилітало. На сусідні вулиці обстрілювали з градів, к нам прилітало, ми в погребі прятались, наш погреб обсипався. Внутрі, слава Богу, нас там не було від вібрації. Вот, і з міномета обстрілювали. 2,5 роки сім'я Філіпенків жила в біологічному Полтавського району. Однак заробітної плати не вистачало, щоб купувати ліки для сина Артура, а також платити за житло. Чоловік каже, це є проблемою для багатьох родин. Наша проблема, вона, ну, якби, люди настільки психологічно страдають зараз від депресії, стресу, я маю в виду переселенців, учасників бойових дій, ну, переселенців в частності, що їм не до відстоювання своїх прав. А с чем мы сталкиваемся, это прежде всего
Место жительства, где можно жить более-менее 2500 за Полтавой, мы платим за коммунальные 1000 за аренду, плюс, чтобы приехать в Полтаву 9 гривен, из Полтавы 9 гривен, ну, вы понимаете, какую сумму денег нужно, ну, как бы для нас зарабатывать, чтобы просто в зимний период мы долги еле погасили в червні месяц. Почему мы сюда и переехали? У великих будущих Диканського району запропонували пожити безкоштовно. Нині родина облаштовується. Вони люди віруючі та звикли допомагати іншим, а тому усиновлений Артур кращої сім'ї для себе не бачить. Вони не з ними абсолютно. Ми з ними вже розгодом. Знаходимо п'яти. Ти щасливий в своїй родині? Через майже 3 роки у серпні пані Валерія вперше поїхала у Донецьк. Жінка каже, побачила синів і як ніби не від'їжджала. Але повертатися не хоче. Мені було, звісно, дуже сильно больно. Я їхала, мене везли, вез таксист, я бачила там ці поломані високовольтні опори, оборвані провода, які так ніхто з моменту війни і не відновив. Мені було жалко мою землю, мій Донбас. За словами Дмитра Філіпенка, зламатися їхній родині не дає віра у Бога. З неї вони йдуть по життю і допомагають тим, хто її втратив. Лідія Риченко, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини. З піснями, привітаннями та нагородами відсвяткував 80-ту річницю з дня створення Полтавський обласний військовий комісаріат. На урочистостях у театрі імені Гоголя побувала і наша знімальна група. Як відбулося свято, дивіться у сюжеті. Юля – курсант військового коледжу. Говорить, захищати державу – справа не лише чоловіча. Жінка також може знайти своє місце в армії. Я просто патріот України, така ситуація в Україні. Тобто, я почуваю, що мені теж потрібно взяти участь в тому, щоб спасти нашу Україну від війни. Полтавський обласний військомат за 80-річну історію неодноразово трансформувався. Не вистачає часу 24 години на сутки. А так все зрозуміло, все виконується. Володимир Бородай відслужив майже 40 років. Був у тому числі і військовим комісаром у Полтаві. Нині 12 років на пенсії. Каже, ставлення юнаків до служби змінилося. Наша молодь якось трошки відсторонена від патріотичної роботи. Хоча ці пробіли, вони то вже поповняються. Я можу сказати, що розмовляю з молоді, то вона не дуже хоче йти. Ні до військового училища там, ні академії. Полтавський обласний військовий комісар Дмитро Губський говорить, із початком антитерористичної операції робота військомату стала ще важливішою. До 2014 року ми виконували задачі по набору строкової служби, контракту, але мобілізація готувалася тільки на бумагі. Тому, підготувавшись в мирний час, ще раз нагадую, всі 6 черг мобілізації Полтавська область виконала на 100%. На урочистостях з нагоди 80-ї річниці від дня створення військомату Полтавщини кращі його працівники отримали почесні грамоти та подяки. Нагадаю, обласний військовий комісаріат запрацював 23 вересня 1937 року. Лілія Пархоменко, Микола Янко, Полтавські телевізійні новини. У Великій Багарці відзначають День селища. У програмі першого дня виступи аматорських колективів, громади та нагородження. Святкові заходи завершаться у суботу. Подробиці у сюжеті Карини Москаленко. Перший день урочистостей Герой України Іван Балюк разом з медпрацівниками відкрив пам'ятну дошку хірургу Олександру Гавловському. Він пропрацював головним лікарем Великобагачанської районної лікарні 15 років. Зініціювали створення дошки районна ветеранська організація та селищна рада. В свій час він приймав участь у будівництві нашої центральної районної лікарні, відбудовував поліклінічне відділення і відбудовував центральний корпус 5-поверховий. Більше 200 жителів Великобагачанської громади взяли участь в АТО. На честь них у селищі встановили пам'ятний знак. Загалом на сході України загинули 2 бійці з цього краю, тож святкову програму розпочали молебнем за мир. Слава тобі, Боже, на славу! Жалко, що раніше таких свят у нас не організовували. Як сьогодні молебень під таке свято, ми почувствували, що у нас сьогодні храмове свято. 6 жителів Великої Багачки нагородили за внесок у розвиток об'єднаної громади. Серед них і фермерка Антоніна Живолуб. Живемо в селі і вирішили, що ми теж якось докласти до розвитку нашого села і стараємося, щоб були робочі місця. До концертної програми долучили колективи з усієї громади. Вони виконували українські та народні пісні.
Хороші враження, дуже подобаються колективи. До Дня селища запустили і перший фонтан. Над ним працювали близько півроку. Територію навколо нього ще облагороджують, планують зробити підсвічування. Там дуже багато цікавих нюансів є. Із-за того, що каркас, саму чашу треба робити одноразово, першим заповненням робився спеціально катушка, робилася форма. У селищі розпочав роботу дорожній підрозділ. Поки що він виконує ямкові ремонти. Загалом Велика Багачка у складі об'єднаної громади. Вона увійшла у п'ятірку громад України, що мають можливість отримати транш на виготовлення стратегії розвитку. У нас є на сьогоднішній день резерв робочої сили. Ми потребуємо дуже розширення кількості підприємств, установ, які б могли взяти, до речі, дуже висококваліфікованих працівників, працівниць. Сьогодні, да, на жаль, у нас це проблема з проблемою. На сьогодні у селищі проживає близько 7 тисяч жителів. Карина Москаленко, Євген Ковальчук, Полтавські телевізійні новини. Національна команда з Invictus Games 21 вересня вирушила до канадського Торонто. Команда з 15 українських ветеранів уперше змагатиметься на міжнародних іграх нескорених та доводитиме світові, не існує нічого, що здатне поставити їх на коліна. А ми познайомимо вас із мужніми, сильними духом полтавцями, членами збірної. У кожного власна історія перемоги та фізичної і душевної травми в той момент, коли отримали поранення і навіть втратили кінцівки. Це ветерани, люди, які обрали понад свій комфорт захищати батьківщину. Сам собі влаштував реабілітацію спортом 22-річний полтавець Юрій Дмитренко. Добровольцем пішов на війну. У березні 2016-го підірвався на міні і втратив ногу. Аби позбутися депресії, почав себе витягувати з цього стану спортом. Одна з наших розвідгруп попала в засідку, я був в складі евакуації, коли прикривав, наступив на міну, підірвався на протипіхотній міні. Трохи більше року після поранення, я зараз для себе бачу, що на цей момент мені потрібен був більше заняття спортом і реабілітація, ну, для того, щоб відновити свої фізичні сили повністю. Я обрав на Invictus Games на змаганнях і на відборі греблю і легку атлетику, це біг на короткій дистанції. За результатами підготовки Юрко увійшов до резерву. До Торонто полетів разом із дівчиною Ульяною. Вона його підтримує у всіх починаннях. Після Канади хлопець готується до наступних відповідальних змагань. Марафон морської піхоти в США, де я буду бігти 10 кілометрів, тому, надіюсь, не впаду в грязь лицом. 28-річний полтавець Павло Будаєвський з дитинства любив плавати і басейн «Дельфін». Добре навчався у школі, у першому ліцеї освоював іноземні мови та до ранкових занять встигав на тренування. Став кандидатом у майстри спорту, але згодом замість спортивної перспективи обрав професію військового. Строк служби – 11 років. Invictus Games показує то желання і волю кандидатів і представників з кожної країни показати, що война – это один мир, а изменение жизни и это желание поменяться и не сдаваться, несмотря на то, что происходит на войне, на конфликте, жить прежней своей жизнью. Возможность для тех, кто занимался ранее спортом, проявить свои результаты, свое мастерство. Тем самым Invictus Games мотивирует людей развиваться дальше. Після кульового поранення в АТО знову пішов до басейну, бо вода, говорить, реабілітує і лікує. Нині Павло готується до запливів у всіх чотирьох дистанціях на іграх і отримувати медалі найвищого ґатунку. За рішенням журі, до складу збірної відібрали 30 учасників, 18 ветеранів і 12 діючих військовослужбовців. Окрім спортивних результатів, враховували прагнення до перемоги. Усього у Торонто змагатимуться 15 найкращих українців. Турнір 2017 триватиме з 24 по 30 вересня та об'єднає понад 550 поранених бійців із 17 країн. Ігри нескорених – це міжнародні змагання в паралімпійському стилі. Юлія Логвиненко, Полтавські телевізійні новини. Випуск новин завершено. Всім вдячна за увагу. Гарних вихідних. Побачимося. Сьогодні
вночі та завтра в день у Полтаві та області очікується хмарна з проясненням погода. Часом дощ, місцями гроза. Вітер східний 7-12 метрів за секунду, пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 13-17, а в день 18-23 градуси тепла. У Полтаві вночі плюс 14-16, а в день 21-23 вище нуля.